Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Ще одна ніч не минула спокійно для жителів східних регіонів. У повітряних силах ЗСУ попереджали про ракетну небезпеку. У Черкаській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській областях через виходи з Єйська. А починаючи від першої години ночі лунали вибухи у Кропивницькому та Кривому Розі. Ймовірно, це була робота нашої ППО. Росіяни атакували крилатими ракетами та авіабомбами. Інформації про наслідки обстрілів станом на тепер немає. Тисячами ударних безпілотників забезпечують своїх бойових пілотів інженери радіоелектроніки 117-ї окремої механізованої бригади, що боронить запорізький напрямок. Аби задовольнити потреби дронарів, фахівці колись мирних професій створили цілу фабрику FPV, що працює фактично цілодобово. Бо як зізнаються армійці, хоч камікадзе нині їм більш-менш вистачає, та забагато їх, звісно, не буває. У майстерні, де БПЛА стають готовими до бою, побував наш кореспондент Андрій Почтєв. Ця світла і затишна майстерня – кімната жаху для окупанта. Довкола стоси вже готових ударних дронів, акумулятори, пульти та прискіпливі інженери. Допрацьовуємо пташку, яка приходить у нас у вигляді заготовки. Це вояк 117-ї механізованої бригади чернігівчанин пан Сергій. У війську вже 8 років та збирає камікадзе віднедавна. Має для цього цивільний фах і хист. Потребує скрупульозності. Цяцька досить вартісна. Мілкі деталі у кожному моменті вони важливі. Я працював на радіозаводі 9,5 років. Монтажник радіоапаратури. Вже після мене дрони вже готові до того, щоб передати екіпажі. Дотичність до мирної радіоелектроніки мав колись і мобілізований львів'янин пан Олександр. Нині ж лише за кілька місяців через його вправні руки пройшли тисячі ударних безпілотників. Я вже так думаю, тут вже кілька тисяч, певно, через мої руки пройшло. Це так, м'яко кажучи. Бачите, пише позивний вітамін. І ось його вже дрони чекають готові. Вони були на ремонті, з ними були певні нюанси. Вояк на псевдодійно головний на цій фабриці FPV 117-ї окремої механізованої бригади. А ще він бойовий дронар, тож знає про цю техніку все. Це є 10XL. Цей дрончик може нести там 3 кілограми спокійно, кілометрів 12. Пан Олександр зізнається, коли дронарі надсилають йому відео своєї вдалої роботи, то неабияк тішить. Приємно бачити, що наша робота даремно не минається, тобто все-таки виконується завдання, носиться шкода. Щоправда, стверджують дронарі, ворог так само стрімко розвиває цю армійську галузь. Багато нам приносять їхніх засобів, і ми їх детально розбираємо. І стараємося обходити їх трошки на голову вище, поки так. Вдається? В деяких випадках так. Нині з росіянами справжні перегони, особливо у застосуванні засобів радіоелектронної боротьби. РЕР виявляє, РЕП подавлює і багато випадків недольоту. Стараємося теж обходити це все. Ми шукаємо якісь альтернативні частоти, тобто якісь, можливо, засоби, які не дають їм лишній раз перешкодити нам. Вояки 117-ї не приховують, втома відчутна. Утім, запевняють, за потреби ладні нарощувати обсяги виробництва FPV. Дронів завжди мало. Їх треба завжди більше, більше, більше. Але наразі поки вистачає. Буває і втома, бувають і якісь певні мінімальні розчарування. Ми знаємо, чому ми тут знаходимося. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, «Факти», СІТВ, «Єдині новини». Уряд та силові структури мають вирішити, як захистити енергооб'єкти від російських ударів і диверсійної діяльності. Такі питання обговорювали напередодні на ставці Верховного головнокомандувача. Також вирішували, як відновити те, що було зруйновано росіянами, і взагалі, що можна відновити. Учасники ставки погодилися, що необхідно посилювати захист енергооб'єктів за допомогою інженерних споруд, систем РЕП та ППО. Урядовці та силовики намагаються протидіяти російському шантажу теплом і світлом, запевнив президент. Абсолютно конкретне завдання – максимально підтримати людей, громади та зробити все, щоб російські терористи не досягли своїх цілей. Життя України має зберегтися, і це стосується, зокрема, енергетичного забезпечення.
Через російські обстріли в енергосистемі не вистачає потужностей для покриття високого рівня споживання. Ось на цій карті видно, де рівень використання занадто великий. Це Дніпропетровська, Кіровоградська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Одеська, Хмельницька, Чернівецька, Сумська, Харківська, Житомирська області і Київщина. Енергетики наполегливо просять жителів цих регіонів вимкніть усі потужні електроприлади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Тут радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. У зеленій зоні споживання в межах норми, але і там треба користуватися максимально раціонально та ощадливо. Не вмикайте без нагальної потреби електроприлади і використовуйте в міру можливості нічний тариф. Сьогодні графіки стабілізаційних вимкнень світла діятимуть цілодобово. Про це повідомили в «Укренерго». Найбільший обсяг знеструмлень був від опівночі до 6 години ранку. Такі ж обмеження планують від 1 години дня до 11 вечора. Додаткові вимкнення пов'язують із наслідками останніх 7 масованих атак росіян по енергооб'єктах. В «Укренерго» додали, енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. Цієї ночі дрони атакували російське місто Єйськ у Краснодарському краї. Саме тут розташований військовий аеродром, звідки вилітає більшість мігів, які б'ють по Україні. Мешканці повідомляють, що на місці атаки виникла пожежа. Це видно і на відео, яке зняли очевидці. Крім того, вибухи також чули в Краснодарі, Сіверському районі краю і в Енемі, що в Адигеї. Прем'єр Нідерландів Марк Рютте стане наступним генеральним секретарем НАТО. Його єдиний суперник, президент Румунії Клаус Йоганіс, зняв свою кандидатуру. Тож тепер прем'єру Нідерландів залишається просто чекати офіційного рішення про призначення. Його союзники ухвалять на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні в липні. А от безпосередньо виконувати повноваження генсека Альянсу Марк Рютте почне у жовтні. До того часу цю посаду обійматиме Єнс Столтенберг. Марк Рютте очолює уряд своєї країни безперервно останні 13 років. Під його керівництвом Нідерланди серед лідерів у сприянні Україні у Європі. Саме від цієї держави отримуємо перші винищувачі F-16. Офіційний Амстердам підтримує і членство України в НАТО. Україна та Євросоюз продовжили дію угоди про лібералізацію вантажних перевезень ще на рік. Про це повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Відповідний документ у Брюсселі підписали заступник міністра Сергій Деркач та комісар ЄС з питань транспорту Адіна Велян. Новий документ містить низку зобов'язань для українських і європейських перевізників. Зокрема, всі водії повинні мати документи, що підтверджують наявність ліцензій на перевезення. Всі вантажівки, що виконують перевезення, повинні бути спеціально промарковані. Новацією буде і обов'язок мати підтверджувальні документи для вантажівок, що виїжджають з України порожніми по товар у України ЄС. Угода діятиме щонайменше рік і з можливістю автоматичного пролонгування до кінця 2025 року. Вчора у світі був Всесвітній день біженців. Його започаткувала ООН, щоб привернути увагу до труднощів людей, які були змушені тікати з батьківщини через війни. Внаслідок нападу Росії на Україну свій дім вимушено покинули мільйони українців, щонайменше 6 мільйонів досі залишаються за кордоном. Росія далі атакує, руйнує і вбиває. Люди продовжують виїжджати з Донеччини, Харківщини, Запоріжжя. Вимушене життя за кордоном не солодке. За ці 2,5 роки було вже декілька хвиль повернення та повторних виїздів через блокаути. Та де б ти не був, залишитися голосом України усвідомим громадянином – ось що головне – каже наша кореспондентка Наталя Кулик. Люди, які залишилися тут, викоріння, люди, які виїхали, викрила. Єдине, візьміть на себе відповідальність і робіть щось, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. З Юлією ми зустрічаємося у Києві, вона знову вдома, та тільки на декілька тижнів. Стрічною донькою вимушено живе в Австрії. Перші півроку повномасштабної війни залишалися в Україні. У мене два брати двоюрідних, які на той момент вже воювали, і тому я організувала збори, ми доставляли з Грузії рації. Тобто я робила все, що могла з маленькою дитиною. Але перед важкою зимою 23-го все ж вирішила їхати з донькою за кордон. Ти можеш бути корисним і зайняти свою відповідальну позицію в будь-якій країні, тому що в Австрії ми відразу організувалися і почали допомагати по-іншому, але також знайшли можливості. Організували реабілітацію військових в Австрії, паралельно з командою розробили мобільний додаток для українців за кордоном.
У одному місті зібрали всі події, пов'язані з Україною у 32 країнах. Культурні заходи, зустрічі українців, що надважливо, заходи для українських дітей, які на чужині асимілюються найшвидше, бізнеси співвітчизників. Щоб українці за кордоном відчули підтримку, полегшити життя і не дозволити українцям повністю асимілюватися, розчинитися у новому середовищі, а навпаки зберігати зв'язок з Україною. Нині мають 37 тисяч користувачів. Найбільше, звісно, у Польщі, Німеччині, Чехії. Відповідальність взяла на себе і Наталя. Після початку повномасштабної вона у Німеччині, у Гамбурзі. Там з іншими активістами стали голосом України. Провели понад 300 акцій, розказуючи правду про війну і російські злочини. Зібрали понад 7 мільйонів гривень на потреби наших військових. За них, зокрема, купили міномет. Якщо раніше просили німців допомагати фінансово на деталі для дронів, або на тепловізор, або на риби, або на що щось, вони казали, що ми не можемо допомагати мілітарі, ми би краще допомогли дітям, переселенцям, гуманітаркою, то наразі вже тенденція трошки інша. Коли говориш про те, що наша організація допомагає військовим, німці донатять. Потрошку відбувається розуміння того, що війну не зупиниш гуманітаркою, тільки зброєю. А віднедавна почали в Німеччині збирати дрони, відправляють їх в Україну. Тут їх тестують і віддають військовим. Нині за кордоном залишається десь 6 мільйонів наших громадян. Те, що вони навряд же повернуться додому, бо за роки асимілювались там, стереотип, каже Ольга Айвазовська. Люди сумують за домом, за рідним середовищем. Вони активні і готові робити щось для України. Що говорити про жінок, які виїхали після 24 лютого, величезна кількість з них хоче бути корисною для України. Шукають форми своєї реалізації персональної, чи то через залучення в різні громадські ініціативи, програми, чи то волонтерська діяльність, чи фандрейзинг, пошук ресурсів на ті чи інші потреби. Це не означає, що 100% абсолютно мобілізовані, але й всередині країни в нас є громадяни, які не відчувають свою приналежність чи співдію, чи співвідповідальність за допомогу державі. І чого нині бракує, це діалогу між державою і українцями, що вимушено залишаються за її межами. Діалогу з іншими країнами багато. Інші країни запитують щодня, що вам потрібно. І, на жаль, цих запитань немає з української сторони. Є, мабуть, важливіші справи в Міністерстві закордонних справ України, оскільки дипломатія наразі вирішує дуже багато питань. А от що дійсно шкодить всім нам, каже Юлія, це розбрат у суспільстві, поділ на тих, хто поїхав і хто залишився в Україні. Щоразу відчувається, коли повертається додому. Але сварки і міряння стражданнями перемогу нам не принесуть. Тільки спільні дії на підтримку ЗСУ і громадянська відповідальність, неважливо вдома чи на чужині. Наталя Кулик, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини». Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.